11 липня голова обласної молодіжної адміністрації Ганна Крисюк разом із заступником по роботі з районними молодіжними адміністраціями Станіславом Бичаєм відвідали Богородчанський район, де зустрілися із керівництвом та активістами місцевої молодіжної адміністрації. Метою поїздки було надання практичної допомоги та активізація роботи молодіжних осередків на місцях. Громадська діяльність – це стиль життя активної людини. Це той заряд позитиву і енергії, які збагачують світогляд кожної молодої особистості. Тож, за словами голови молодіжної адміністрації Ганни Крисюк, кожна її поїздка у район – це аж ніяк не перевірка, а лише прагнення надати практичну допомогу молодим активістам на місцях. Я не перевіряю район, я їду для того, щоб підсилити їхню діяльність молодіжних адміністрацій, щоб їм допомогти в силу того досвіду, який я маю, і тих можливостей і ресурсів, які є у нас. Проблема байдужого ставлення молоді до громадського життя існувала завжди. За 2 роки перебування на посту голови Богородчанської молодіжної адміністрації Олександру Кульчаку неодноразово доводилось стикатись з цим явищем. Проте його команда намагалась долати пасивність багатьох своїх ровесників, залучати їх до участі у різних заходах, пропагувати здоровий спосіб життя. Співпрацюємо з різними відділами, що в нас є районні відділи культури, театром. Стараюся активно залучати молодь до різноманітних обласних проєктів і тому подібне. Попри вже набутий досвід, молодим богородчанським активістам ще є у чому вчитися. Я би побажав більше старанності, більше наполегливості, більше активності у, як то кажуть, збільшенні членів цієї організації, залученні, більше роботи по проектах різного роду, які є. У планах роботи молодіжної адміністрації на найближчий час – поїздки в інші населені пункти області. Ми запланували, що до кінця місяця ми об'їздимо всі райони, побуваємо в деяких цікавих селах, поспілкуємося з молоддю, розкажемо їм про ті ініціативи, які подаємо ми, також повідомимо їм те, що ми збираємося робити, вже починаючи з осені. Участь у громадській роботі – це той практичний досвід, завдяки якому з часом молоді люди зможуть сприяти позитивним змінам у нашій державі. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал «Раї».